Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні 1 листопада 2022 року, а в Україні вже 251 день великої жахливої війни, яку Росія принесла на багатостраждальну українську землю. Україна оговтується після масованого вчорашнього ракетного удару, який ворог наніс. Зокрема, по енергетичній інфраструктурі України, було випущено близько 60 ракет по містах і селах нашої Батьківщини. В багатьох областях України впроваджено екстрене відключення електричної енергії. Багато наших міст і сіл на сьогоднішній день і далі є знеструмленими. хоча Представники органів державної влади, наші мужні енергетики працюють над тим, щоб відновлювати все те, що ворог зруйнував. Завдано було ракетних ударів і ударів з іншого виду зброї по мирних містах України на півночі, Сході, півдні нашої Батьківщини. Знову ж таки, по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Але, зокрема, на Луганщині, наша армія, наше військо крок за кроком звільняє міста і села нашої батьківщини. Незважаючи на ці завдані удари по Україні, наша батьківщина стоїть. Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. Сьогодні я хочу з вами продовжити наші роздуми над тим, справді, як нам бути міцними і стійкими як народові, як нам будувати наше майбутнє, якою Україна має бути після перемоги, на яких фундаментах, на яких цінностях. На яких моральних орієнтирах ми повинні формувати наше особисте, сімейне, суспільне, державне життя. В останніх наших роздумах ми говорили, що е, такою м, важливою, таким важливим фундаментом нашої батьківщини, нашого народу є українська сім'я. Ми з вами тепер вже краще розуміємо, що таке сімейні цінності. Про що взагалі іде мова, коли ми чуємо ці слова? Сьогодні хочу з вами продовжувати наші роздуми над тим, як не тільки нам треба знати про те, що таке сім'я, не тільки знати про те, про які цінності найцінніші, нам потрібно подбати в нашому народі, в нашій державі. Але як ці цінності, ту нашу свідомість? Те наше знання утілювати у нашому конкретному житті. Ми повинні свідчити наше, нашу віру у нашому конкретному житті. Ми повинні втілювати у наше життя ті принципи, засади, у які ми віримо. Тому так важливо є свідчити особистим життям про Євангеліє сім'ї, як сьогодні про це кажуть. Каже нам папа Франциск. І сьогодні я хочу найперше подякувати усім тим, які справді втілюють сімейні родинні цінності у житті своєї сім'ї, своєї родини. Я хочу сьогодні найперше подякувати усім тим нашим родинам, які об'єднуються у прованні. Родинні рухи. Тому що так нам важливо творити спільноту тих, які є однодумцями, які ісповідують ту саму віру, які живуть тими самими життєвими принципами, засадами і цінностями. Ми вже говорили, що наші спільноти сімейних рухів. Є потужною силою для підтримки української родини. Тому що так нам потрібно бути разом для того, щоб вистояти. І та спільнота, де панує взаємна підтримка, любов, повага, вона справді стає отим зародком Царства Небесного, який є між нами у церкві Христовій. Я хочу подякувати усім нашим прородинним активістам, учасникам руху ProLife, усім тим, які справді діляться досвідом щасливого, зрілого сімейного життя з іншими. Я хочу подякувати нашим просімейним рухам за те, що дбають про духовість української родини, проводять реколекції для молодих подружжя. Огортають любов'ю, підтримкою ті подружжя, які переживають різного роду труднощі і кризи. Я хочу подякувати нашим активним мир'янам, які своїм особистим життям показують світу красу, глибину і велич святої тайни подружжя. Подружні просімені товариства, покликані свідчити свій шлях яким вони йдуть до святості удвох, показувати, що життя в любові можливе, попри усілякі можливі труднощі. Я хочу подякувати усім тим, які справді сьогодні єдинаються в наших парафіях, у наших єпархіях, у різні просімейні е, е, рухи і е, своїм особистим прикладом заохочують інших до того, щоби. Втілювати у своє життя, у ту красу щасливої, міцної родини, де тато, мама, діти є іконою Христової Церкви, є іконою того, що є союзом любові, є іконою любові Христа до своєї церкви. Нехай Господь Бог благословить і підтримає вас. Я дякую за те, що ви своїм особистим прикладом свідчите про Христове Євангеліє у сучасному світі. Ми бачимо, як щаслива, сильна родина справді має апостольський вимір. Хочу подякувати нашим просімейним рухам за те, що проводять активну катехізацію дорослих. Вчать тих істин християнської віри, які вказують нам шлях. В наших тяжких моментах історії і життя. Сьогодні, 1 листопада, наша церква святкує пам'ять блаженного священомученика Теодора Ромжі, єпископа Мукачівського. Ми сьогодні єднаємося з нашими братами і сестрами в українському Закарпатті, відчуваємо, що ми є єдиною церквою, єдиною Христовою спільнотою, яка мала єдину історію переслідуваної церкви в Радянському Союзі. А теж сьогодні ми згадуємо день відходу у вічність великого учителя, провідника церкви і народу України. Слуги Божого праведного митрополита Андрея Шептицького. Ми сьогодні особливо вслухаємося в його мудрість, в Його слово, в його заповіти для усіх нас. І сьогодні я прошу усіх вас особливо молитися за прославу праведного митрополита Андрея Шептицького і за успішне завершення його беатифікаційного процесу. Прошу усіх вас. Якщо ви отримали якісь ласки за посередництвом, за молитвами митрополита Андрея Шептицького, повідомте вашого священника, вашого єпископа, церковну владу, бо це тільки пришвидшить його прославу на престолах Вселенської церкви. Сьогодні я хочу ще раз закликати увесь український народ, усіх синів і дочок нашої церкви до молитви. Хочу пригадати, що кожного дня, о 8-й годині вечора за київським часом, ми молимося за Україну. Молимося за наш багатостраждальний народ. Молимося за перемогу у цій війні. Прошу усіх вас, долучайтеся до молитви, там, де ви є, серед тих обставин, у яких знаходитеся. Кожного дня, о 8-й годині відбувається. Трансляція е, по живому телебаченню нашої Вервиці, яка єднає, вервиці, яка є спільною молитвою е, е, за Україну. Кожного дня наш синод визначив певне намірення для цієї молитви за Україну. Пригадую, що в понеділок ми молимося за нашу владу, президента. Прем'єр-міністра, уряд, Верховну Раду України, всі інші, е, е, інші е, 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 органи державної влади. У вівторок молимося за наших ворогів, за тих, які нас вбивають, за тих, які бажають нам зла. У середу молимося за Збройні Сили України. У четвер за правоохоронні органи, поліцію, Нацгвардію. У п'ятницю молимося за всіх, хто постраждав від війни, за всіх. Які є на окупованих територіях, за переселенців, біженців, поранених, усіх тих, кому війна поламала життя. В суботу ми молимося за усіх покійних, за всіх тих, хто е, е, загинув на полях боротьби за свободу Незалежної України. А в неділю молимося за цілісність, неподільність, соборність нашої батьківщини, за нашу спільну перемогу над ворогом. Єднаймося в молитві. Нехай наші святі і праведники, наш великий митрополит Андрей Шептицький і усі мученики і сповідники нашої церкви на небесах моляться за перемогу українського народу у тій борні. Боже, благослови Україну, Боже, благослови українське військо. Боже, благослови українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюбієм завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!